пролікували 3 зуба, а офіційно відзвітували, що 1. Дивні речі відбуваються у комунальному підприємстві «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка». На це вже не вперше звертає увагу луцький міський голова Ігор Поліщук. Під час попередньої наради він зауважив, що стомат-поліклініка завжди показує свою збитковість. Притому наймає імплантолога, який їздить до них аж зі Львова. Більше того, міський голова озвучив ще декілька фактів ведення справ і звітності у клініці. Те, що мені надходить інформація про те, що люди, які приходять лікуватися, їм надається одна кількість медичних послуг, умовно кажучи, пролікували 3 зуби людині, в офіційний документ пишеться 1, а за 2 людина дає в руки кошти лікарю. От я не хочу сказати, що це відбувається системно, але окремі такі випадки є. Є такі випадки, коли людина приходить лікуватися до лікаря, який в нас працює, він якусь кількість медичних послуг їй надав і каже, що інші послуги я вам дам в своєму приватному кабінеті, тому що тут не встигаю, бо тут обладнання погане. Міський голова попередив керівника стомат-поліклініки Світлану Черниш. Якщо вона не наведе порядок, то це зробить інша людина. Нині відбувається перевірка фінансово-господарської діяльності клініки.